Село Павшино територіально знаходиться на околиці Мукачева, міста обласного значення. Причому більшість тамтешніх жителів працюють у місті, возять дітей у мукачівські садочки та школи, користуються медичними та іншими послугами. Було б неплохо, звісно, з однієї сторони, але теж є свої нюанси. Особливо углублятися не буду, але, мабуть, краще було б, щоб в місті. Ну, плюс те, що, може бути, хоч транспорт буде у нас нормально ходити, тому що в воскресенье ми взагалі без транспорту. Вот. Ну і, може бути, наконец-то нам зробить, рішиться вопрос з водою, з каналізацією. Ну, це вот найголовніше. Позитивно, звичайно. З думками, з майбутнім, з кращим майбутнім. Як думаєте, з полегшенням для наших людей у селі. Доступ до лікарні, доступ людей до школи, тому що у нашому селі лише початкова школа, вона є для учнів ромів. А інші діти не мають можливості. Мої, наприклад, діти ходили в школу із села в місто, і нам то було дуже накладно. А транспорт взагалі на нулю. Прикро, що люди в 21 столітті мають ходити пішком. На громадських слуханнях минулого року більшість населення Павшина підтримали ідею об'єднання з Мукачевом. Але далі справа так і не пішла. Лише після прийняття змін 3 квітня цього року до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад щодо приєднання громад сіл та селищ до міст обласного значення процес активізувався. На сьогодні у нас є звернення від Мукачевської міської ради щодо пропозиції щодо приєднання до міста. Тобто процедура обговорення буде розпочинатися 7 числа на сесії, де буде прийнято нове положення відповідно до нового законодавства про приєднання до обласного значення, тому що на сьогодні у нас громадське обговорення проводилося по старому закону про об'єднання. Варто додати, закон дозволяє містам обласного значення утворювати громади без проведення виборів. Сьогоднішня голова стає виконуючи обов'язки старости, стає членом виконкому в міській раді. Вона безпосередньо буде представляти ці всі інтереси в процесі добровільного приєднання, там теж прийняття громадських слухань, обговорень. Це ж не можна одним рішенням прийняти. Я думаю, що напрацюється механізм. Крім Павшина, пропозицію приєднатися до Мукачева отримали ще села Лавки, Ключарки, Верхній Коропець, Нове Давидково, Шенборн, Іванівці та селище Кольчино. Відповідні звернення у травні направлено до голів та депутатів сільських та селищної ради.